Розтяжка, стрибки і перевороти. І так по півтори години тричі на тиждень. Такий графік у хмельницьких грацій. У 2017-му вони вже побували на 9 змаганнях, звідки привезли 86 медалей різного гатунку. Найбільшим досягненням художніх гімнасток тренери називають їх виступи з предметами. Старші дівчата, це найстарші дівчата, це володіли усіма предметами. Тобто це таке досягнення в нас за цей рік, що ми взяли всі предмети, руки працюємо з ними, вдосконалюємо, виїжджаємо на змагання, можливо, не з усіма, але більш-менш, тобто в залежності від категорії і напрямку змагань. Комплект нагород за виступи з предметами цьогоріч вже має 13-річна Валерія Боднар. З-поміж усіх знарядь дівчина обирає м'яч. Мені подобається найбільше з м'ячом. Я вивчила нові вільні і мені дуже подобається бросок, поворот. Це дуже складний елемент. За словами Лери, досконалість меж не знає, тож зараз її завдання номер один – відпрацювання вправ з предметами. Хотіла би підігнати більше всього, щоб більше вміти. Вищі броски робити і шпагати більше. Якщо старші дівчата вдосконалюють виступи з предметами, то молодші тільки починають їх опановувати. Кажуть, дається непросто. Зокрема, 7-річній Софійці більше до вподоби безпредметна програма. Я люблю більше без предмета, бо без предмета це легше. А от з предметом він постійно тирає. А от Аня Петлиця любить експериментувати. Цьогоріч заробила комплект нагород і вже готова поповнити свою медальну скарбницю. Найкращі змагання, усі найкращі, не можна виділити якесь одне, адже всі гарні, всі класні, і я буду їздити з радістю. На літо для кожної вікової групи гімнасток розробили свою програму. Усіх її секретів тренери не розкривають та запевнили, заняття знайдеться для кожної. 2009 рік плани великі, тобто це довчити предмети, це обруч і скакалка, старші дівчата – стрічка, нову вправу, булави, тобто в залежності від володіння дітьми предметами. І молодші також взяти вже, розучити предмети, тому що їм цікаво це. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.